У Рахівській районній лікарні кажуть, реалізація українсько-румунського проєкту дала суттєвий поштовх до покращення матеріально-технічної бази закладу. Діагностування стане точнішим, а надання медичних послуг – якіснішим. Все тому, що для потреб лікарні закупили сучасне медобладнання на понад 7 мільйонів гривень. Ми закупили дуже багато дороговартісного і високотехнологічного медичного обладнання на загальну суму понад 7 мільйонів гривень. Це, зокрема, два операційні столи сучасні, LED-лампа операційна, апарат ШВЛ, який відповідає високого рівня, експертного рівня, два інкубатори для наших полового відділення для немовлят. Крім цього, отримали обладнання для ендоскопії, лапароскопії та багато іншого. Загалом більше 30 різних апаратів, які вже допомагають лікувати людей та повертати життя. За словами керівника лікарні, наразі медзаклад повністю укомплектований обладнанням, що відповідає вимогам контрактування Національної служби здоров'я України за пакетами хірургічної допомоги та діагностики онкологічних захворювань. Медики тішаться, реалізація проєкту спільно з румунськими партнерами в часи пандемії стала дуже вчасною. Це обладнання нам допомогло в певній мірі пройти пікові захворювання на ковід. Підтримало нас апарат ШВЛ, інші моменти в операційній залі. Також у рамках проєкту для медиків лікарень Рахова та румунського Сігета провели навчання для підвищення рівня кваліфікації. Лекції лікарям читали професори УЖНУ та університету міста Баямаре. Були заплановані 3 мероприємства. Одно мероприємство проводилось на базі Рахівської районної лікарні, інфекційні захворювання при вагітності та епідеміологія захворювань в пологових відділеннях. І два заняття, семінари в Румунії, в місті Сігет. Перша – реанімація новонароджених і уход за новонародженим першого року життя. А друге заняття – підготовка мам до пологів, немедикаментозна допомога при пологах. Реалізований проєкт дасть можливість вивести на інший якісний рівень медичне обслуговування людей як на Рахівщині, так і в прикордонному румунському місті Сігету Мармацієй. Автори проєкту переконують, відтепер у мешканців району потреба звертатись за допомогою до інших лікувальних закладів зменшиться.